Марія та Сергій приїхали із Києва, аби подивитися на костел Святого Лаврентія у селі Тайкури. Ну, от побачили ваші перші враження. Ну, Занепад. – Можна так. було б його підтримувати, звісно, ще багато оселяла всього. Чагарники, дерева на даху та діри у сінах так зараз виглядає 300літній костел. Пам'ятка, яка пережила дві світові війни, осипається від людської байдужості. Стан з кожним роком погіршується. Погіршують, чому тому, що е, відомо, він не накритий, він є е, ці всі, значить е, природні опади, і скажімо так, і він кожен рік стан погіршується. Богослужіння у костелі проводили до середини минулого століття. Зараз про присутність тут людей нагадують лише написи на стінах. Втім, навіть такий стан костелу приваблює туристів. Їдуть, правда, не масово. Ні, яке масштабно так субота, неділя сюди приїжджають. От. А то ще на замок, там там польські могилки є. ще. на туристичній карті Рівненської області та курського костелу немає, проте доступні 3 d подорожі до понад 30 визначних місць. Саме у такий спосіб намагаються розвивати внутрішній туризм по всій Україні. Цього року в зв'язку з коронакризою туризм переживає свої не найкращі часи. Але а, задля збереження літнього сезону а, державним агентством розвитку туризму під егідою Міністерства культури та інформаційної політики дало старт а, проекту «Мандруй Україною». Ціль цього проекту це сформувати в українців культуру подорожі Україною. Кирило Домбровський додає, українці почали більше мандрувати всередині країни, проте, якщо пам'ятки культури не оберігати, то через кілька років відвідати їх можна буде лише онлайн. Вадим Мороз, Володимир Захаров у ритмі подій.